Прошу новообраних депутатів встати та разом з найстаршим депутатом, а саме Юрком Зіновієм Івановичем, зачитати текст присяги депутата та скріпити присягу бізнесу. Я, Юрків Зіновій Іванович, з ласки Божої, вступаючи у права депутата Донецької міської ради 8-го скликання, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо та добробут долинських територіальних громад, гідно представляти своїх виборців, обстоювати їх права і свободи. Присягаю дотримуватись Конституції України, чинного законодавства України, статуту Долинської об'єднаної територіальної громади, виконувати свої обов'язки та повноваження в інтересах громади. Рішення прийнято.